Добрий день, українці! Триває 153-та доба нашого героїчного протистояння російській Навалі. Збройні сили України героїчно виконують покладені на них функції, а працівники екстрених, спеціальних та комунальних служб працюють майже цілодобово. Станом на сьогодні офіс президента України, за дорученням його керівника Андрія Єрмака, координує наступні напрямки: перший фаст рекавері. Проводимо активні перемовини з країнами-партнерами щодо їх участі у плані швидкого відновлення країни на всіх деокупованих територіях. Наразі вже проведено перемовини з Туреччиною, Італією, Нідерландами, Естонією та євроделегацією щодо участі цих країн у відбудові всього зруйнованого житла та об'єктів соціальної інфраструктури вже зараз. Мова йде про підтримку Київської, Одеської, Житомирської та Харківської областей відповідно. Листи запрошення направлені послам 28 країн для проведення зустрічей та обговорення участі у плані швидкого відновлення й інших областей України. Друге: гуманітарна допомога. За останні тиждень на території України поставлено понад 22 тисячі тонн гуманітарної допомоги. З початку військової агресії РФ до України вже надійшло понад 683 тисячі тонн вантажів гуманітарної допомоги. Щиро дякую міжнародним, благодійним, релігійним, громадським та приватним організаціям, підприємствам і фондам. Третє координація розміщення евакуйованих осіб та ВПО станом на сьогодні забезпечено розміщення понад 940 тисяч осіб. Звертаюсь до всіх, хто втратив домівку, чи став вимушеним переселенцем. За дорученням президента Володимира Зеленського нами створено та успішно працює онлайн-платформа, де в реальному часі можна знайти собі прихисток детальніше за посиланням booking.help.gov.ua. Повторюю, кожен зможе знайти собі оселю, хоча б тимчасово. На всіх звільнених від російської окупації територіях тривають оперативні відновлювальні роботи. Зокрема, на Житомирщині продовжується розмінування території народської селищної територіальної громади. Роботи тривають у селах Нова Радча, Рубежівка, Стара Радча, Тичків. Ліси та прилеглі території зазначених сіл залишаються ймовірно небезпечними. Мережі газопостачання працюють у штатному режимі. Відновлено подачу газу у шести селах. Села вільхова, ровба та тичків. На жаль, ще не газифіковано. Електроенергію забезпечено усі деокуповані населені пункти. Загалом в області вже відновлено 256 об'єктів. Мова йде про 6 адмінмудівель, 18 багатоповерхівок, 198 об'єктів приватної забудови, 5 садочків, 10 шкіл, 3 заклади культури, 5 закладів охорони здоров'я. Київська область продовжується ліквідація завалів, наслідків бомбардувань та обстрілів. На сьогодні проведено всі необхідні ремонтно-відновлювальні роботи та забезпечено споживачів області послугами з водопостачання та відведення. На жаль, ще трапляються прикриє випадки мародерства та кардіжок. Однак поліція, як завжди, насторожі закону і правопорядку. Винні будуть притягнені до відповідальності. Нагадую на протипожежній безпеці і вкотре закликаю: не палити сміття, траву чи інший непотріб. Будьмо пильними. Сумщина продовжує ліквідовувати наслідки численних обстрілів та бомбардувань. Зокрема, мова йде про Ахтирський, Тростянецький та Лебединський райони області. Там комунальникам довелося прикласти чимало зусиль для відновлення мереж газу, воду та електропостачання. Станом на сьогодні всі наслідки пошкоджень ліквідовано. Системи працюють в штатному режимі. Чернігівська область активно ремонтує садочки, які були пошкоджені внаслідок бойових дій, щоб прийняти своїх маленьких відвідувачів вже найближчим часом. Ремонтні бригади працюють у шести садочках Чернігова та області: селах Дмитрівка, Слабин та Ніжині. В садочках номер 57, 64 та 77 йдуть відновлювані роботи загальною вартістю 10,3 млн грн. мільйони гривень. Ці садочки відвідували понад 700 дітей. Харківська область. Продовжуються ракетні, авіаційні, артилерійські, мінометні обстріли з боку Російської Федерації. Обласна військова адміністрація проводить щоденний моніторинг та збір інформації щодо наслідків військових злочинів сусідньої держави на території області. Кількість об'єктів пошкодженої критичної інфраструктури та житлового фонду невпинно зростає. Та на теперішній час становить 9809 об'єктів. Підсумовуючи, вкотре наголошую команда президента, уряд, парламент, збройні сили, прості громадяни нашої країни, а також численні міжнародні партнери, продовжуємо тримати оборону. Ми сильні та незламні духом, адже ми українці, і ми переможемо.